Сучасна, затишна та світла. У Богданівці на Павлоградщині звели амбулаторію сімейної медицини. У селі є медзаклад, проте його розташування не дуже зручне для багатьох жителів. Аби отримати консультацію в лікаря, їм доводиться їхати маршруткою в центр Павлограда. Нова амбулаторія задовольнить потреби у медичних послугах не лише богданівців, але й жителів усієї громади. Сучасна і практично готова прийняти перших пацієнтів. У Богданівці на Павлоградщині звели з нуля амбулаторію сімейної медицини. Місцеві кажуть, у них в центрі є амбулаторія, але село дуже розтягнуте і багатьом жителям далеко туди добиратися. Нині люди радіють, говорять, сучасний медичний заклад буде поряд з їхніми домівками. Ми зараз нетерпінням чекаємо відкриття цього приміщення, цієї нової амбулаторії. Це буде дуже нам зручно. Не треба добиратися маршрутками, можна пішки підійти в будь-яку хвилину, та це буде день чи ніч, ми можемо звернутися до нашого сімейного лікаря. В амбулаторії будуть кабінет щеплення, оглядові та маніпуляційні, а ще телемедичний комплекс. Сімейний лікар зможе в онлайн-режимі консультуватися з фахівцями районної чи обласної лікарень. Новітні обладнання закупили обласним і місцевим коштом. У нас є стара амбулаторія, там приміщення малі, для того, щоб надати більш якісні послуги, щоб можна було розгрузити існуючі площі. Я говорю, ми ось звернулися, щоб нам вибудували таку гарну амбулаторію. Приміщення амбулаторії утеплили, провели сучасні комунікації, встановили протипожежну та охоронну сигналізації. Для відвідувачів з інвалідністю облаштували пандуси та окремий санвузол. Залишилося встановити медичне устаткування і впорядкувати подвір'я. Залишилося розставити лише меблі та обладнання. Це нова програма президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво, розвиток медичної інфраструктури у всіх куточках нашого регіону і по всій території України». В медзакладі місцеві мешканці можуть отримати повний спектр медичних послуг, а також є комфортні умови для проживання сімейного лікаря. Житло для медика облаштували в окремому крилі будівлі. У ньому дві спальні, кухня-вітальня, санвузол і гардеробна. Пацієнтами лікаря зможуть стати не лише богданівці, але й мешканці усієї громади. Це майже 10 тисяч жителів. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».